Зі зброєю та в масках двоє зловмисників планували розбій на будинок голови селищної громади, але втілити свій план не встигли. Напередодні замаху поліцейські дізналися, що 29-річний житель Миколаївщини підшукує напарника. Ним виявився 27-річний житель Одещини, який до того ж мав підроблений паспорт громадянина України і вже перебував у розшуку за подібний злочин. Згідно заздалегідь продуманому плану, чоловіки одягли маски та рукавички, взяли вогнепальну зброю і проникли в будинок, де їх, незважаючи на збройний опір, затримали правоохоронці. За скоєне злочинцям може загрожувати до 12 років в'язниці. Нас спасли від цього жаху, швидко отреагували. І факт тому, що бандити були спіймані. Я їм дуже-дуже вдячна за сьогоднішній їхній поступок.